Всі ми знаємо купу книг, фільмів, серіалів про переслідування і спалення відьм у різних там Англіях, Франціях, Німеччинах. Але от невже в Україні не було судів над відьмами? Спойлер, були. І ще які. Сьогодні я розкажу вам про шляхтича-вампіра з Хмельниччини, про чарівний еліксир, після якого свиня з'їла шматок дитини, і про гетьмана Івана Брюховецького, що спалив 6 жінок, бо боявся втратити булаву. Беріть улюблений напій, ставте лайк, підписуйтесь на канал і поїхали. Але перед цим, прямо зараз, вам необхідно задонатити будь-яку суму на потреби Сил оборони України. Актуальний збір буде в описі до відео. Почнемо з теми актуальної завжди – вампірів. Отож, дія відбувається 1738 року, на Поділлі розповсюджується чума. У селі Гуменець біля Кам'янця масово вмирають люди і худоба, і увічі його селян на чолі з кількома місцевими шляхтичами і священником ідуть вночі на поле, щоб провести на секунду магічний ритуал, аби відвернути епідемію. Не засуджую їх, якщо чесно. У полі вони натикаються на шляхтича Матковського. Він бродив поле ще сам з вуздечкою в руках, як він пояснив, шукаючи коней, що втекли. Підозріливий натовп оголосив його вампіром, що своїми чарами викликав епідемію. Адже село Матковського не постраждало від хвороби. Його побили і лишили напівмертвого в полі. Якимось чином Матковський вижив і повернувся додому. Про це дізнались жителі Гуменця, і пізніше того ж дня вони прийшли до нього уже з вилами і смолоскипами, адже те, що він вижив, було ще більш підозрілим. Кілька дворян протестували проти вироку без суду, проте здалися під тиском натовпу, ну а також до зборища прискакав верхи дворянин Скульський і щедро пообіцяв заплатити 100 злотих штрафу, якщо за спалення вампіра Чакуна визнають несправедливим. Так що паліть уже давайте. Підозрюю, що він якось був зацікавлений у смерті Матковського. Може, не могли поділити якусь дівчину, Беллу. Ну, на тому і порішили. Сердешного Матковського катували, обмащували йому лице гноєм та дьогтем і врешті спалили. Справжній суд подали уже власне родичі Матковського, що були обурені, перепрошую за тавтологію, самосудом. Тут ми бачимо, як відчай та страх епідемії, по суті, позбавили людей необхідності шукати хоч би якісь докази відьомства. Матковський, здавалося б, дворянин, який мав би бути більш захищеним від подібної долі власним статусом, опинився просто не в тому місці і не в той час. Іронічно також, що вони спіймали винуватця саме в той момент, коли йшли самі чаклувати. А зараз трохи сімейних мелодрам. Справа про перелюб і дітовбивство. Тема досить моторошна, тому тримайтеся або перемотайте. Взимку 1753 року у селі Щуровчика Хмельницької області діти такого собі Івана Петровича прибігли до нього розповісти про страшну знахідку. Мертве новонароджене немовля, яке вони знайшли в хліві. На жаль, до нещасної дитини встигли дістатися свині і частково з'їли труп. Іван Петрович негайно повідомив про це місцеву владу, оскільки злочин був досить тяжкий. Лиходійку теж знайшли швидко завдяки чуткам. Нею виявилась Євка, жінка, що нещодавно прийшла до сусіднього села та оселилася в корчмі. Оскільки злочин був серйозним, його передали до Вищого Кременецького суду. При допиті Євка розповіла, що від неї до іншої жінки після 6 років подружного життя пішов чоловік. Після болючого розставання вона закохалась в іншого чоловіка, Лиська. Від нього вона завагітніла, а оскільки одруженими вони не були, то боячись осоромитись, вона втекла в інше село. Трохи згодом вона почала плутатися у своїх показах, коли її попросили їх повторити. За наступною версією злощасний Лисько відбив її у чоловіка і намовляв тікати разом, але обманув. За ще однією версією чоловік сам її покинув, заставши з Лиськом. Потім вона не могла визначитись, кого більше любила, чоловіка чи Лиська, та й таке. В будь-якому разі вона завагітніла поза шлюбом, що було надзвичайно ганебним на той час. Тож вона прожила кілька тижнів до народження дитини в корчмі. Через якийсь час її знайшла її матір, Марушка. Вона почула від людей, що Євка вагітна, і прийшла по неї, але донька, боячись ганьби, сварилася і заперечувала цей факт. Врешті Євка, коли відчула наближення пологів, вона таємно проникла до хліву і народила, проте дитина, з її слів, була уже мертвою. Тож вона лишила її там, накривши рядном, і повернулася до корчми.
Пріоритети. Жінка переконувала, що свиней тоді поруч не було. Адже лишити дитину без поховання було також жахливим вчинком, бо так роблять лише тварини, а отже це було не християнською поведінкою, а отже могло зробити її покарання ще більш суворим. Марушка, Євчина мати, підтвердила, що донька врешті призналася їй про мертвонароджену дитину, проте інші свідчення Євки підтвердити було неможливо. До того ж, Євка вирішила ще раз доповнити свої свідчення і розповіла вже нову історію. Тепер її намовила позбутися дитини місцева відьма Оришка, яка дала їй для того спеціальне зілля. Ну і дитину вона поховала, просто якось потім так вийшло, що вона не була похована. Коротше, через постійну зміну оповіді Євку було вирішено піддати тортурам. Там її, згідно з приписами магдебурзького права, тричі розтягували на дибі та припалювали свічками. Євка продовжила стверджувати, що її підмовили на аборт відьма Оришка, і вона для того дала їй чари. Оришку теж викликали на допит, і що цікаво, вона підтвердила, що зілля було чарівне і отруйне, і що Євці вона його дала для аборту. Суд узяв до уваги ще й те, що Оришка уже мала непевну репутацію в селі, тож її теж відправили на тортура. Тоді Оришка розповіла усе, що знала про відомство. Там було і про шабаші, і про польоти, і про псування корів, і гульки голяка тощо. До того ж, вона назвала чотирьох інших жінок, які нібито тому всьому її навчили. Цих чотирьох теж викликали на допит до суду. З них прибуло на суд тільки двоє, і вони відкинули звинувачення. Оскільки Оришка теж постійно міняла свої свідчення, а історії щораз ставали фантастичнішими, її свідчення проти вищезгаданих чотирьох жінок не взяли до уваги. У підсумку Євку за намагання вбити дитину в утробі та нешанобливе поводження з її тілом засудили до страти. За магдебурзьким правом її мали б рвати розпеченими щипцями, поховати живцем і забити кілок в серце, але натомість присудили до меча, що насправді було милосердним на той час. Марушку, матір Євки, також покарали за неналежне виховання доньки. Їй присудили тривале церковне покаяння. Жінок, обвинувачених Оришкою, попередили, щоб вони більше не займалися відьомством, інакше їх спалять. Та й усьо. А от відьму в цій справі Оришку визнали винною лише в тому, що вона дала Євці отруйне зілля та в обігріхуванні інших чотирьох жінок і присудили їй 200 ударів різкою по 50 щомісяця. Що ми маємо? Оришку було звинувачено у відьомстві. Сама вона цього не заперечувала. Вона розповіла, яке зілля і для чого дала Євці, і ще купу цікавинок про своє відьомське життя. І все ж, до смерті її не засудили. Підвищимо ставки знову і до суміші містики, стосунків, додамо ще й владу. Шанси отримати смертельний вирок у справі про чаклування суттєво збільшувались, якщо ваші чари мали вплинути на людину вищу за статусом. Таким чином до страти було засуджено Марину Пересту. В суд на свою підданицю подав Лукаш Милинський. Марина похвалялася односельчанам, що може чарами підкорити собі пана, як уже підкорила собі його дружину. Вони буцімто будуть під її впливом і будуть виконувати всі її забаганки. Але це становило вже пряму загрозу статусу і авторитету пана. І хоч Марина насправді нікому не зашкодила, а просто вихвалялась небилицями, її двічі катували, і не дивлячись на припис звільнити обвинуваченого, якщо він після тортур не визнав провини, її все одно засудили до страти. Тож можна бачити, що Марину знову ж таки покарали не стільки за саме чаклунство, скільки за зазіхання на владу пана. Схожим у справжніх мотивах покарання видається і найбільш резонансний суд над відьмами, що відбувся 1666 року у столиці тодішньої Гетьманщини, місті Гадячі. Гетьман Іван Бруховецький звинуватив відьом у тому, що його вагітна дружина Дарія втратила дитину та спалив за це 6 жінок. Бруховецький уже відзначався маніакальною підозріливістю. А на тлі загального невдоволення і боротьби з гетьманом Правобережжя Петром Дорошенком йому постійно вижалися зради і заколоти козацької старшини. Підтримки своєї влади Брюховецький шукав у Москві, де знайшов собі дружину Дарію Ісканську. Разом з нею до України були перевезені московські слуги, що запроваджували при гетьманському дворі свої звичаї. Вгадайте з трьох спроб, чи сподобалось це місцевим. Коли ж у чужинки стався викидень, то фанатичний Брюховецький вбачив у цьому відьомську змову. Він оголосив, що якісь рандомні баби викрали ненароджену дитину з утроби та наврочили хворобу, від якої Брюховецький з дружиною ледь не сконали. Також ходили чутки, що жінкам допомагали демони у вигляді мишей і котів. За його безпосередньою вказівкою було обвинувачено в відьомстві та спалено 5 випадкових жінок і, що найголовніше, дружину гадяцького полковника Семена Остренка.
При цьому самі ж козаки вважали цих жінок праведними та чесними дружинами і жалілися на гетьмана, що він нічого начебто путнього не робить, тільки бабів палить. Жінок було засуджено на публічне спалення. Як доводить науковиця Катерина Диса, події у Гадячі – це безпрецедентний випадок для українських земель, який хоч і мав в основі звинувачення в чаклунстві, але насправді він був більш справою проти загрози верховній владі у Гетьманщині. Чи помітили ви, що об'єднувало ці справи? Якщо провести паралелі між ними, бачимо, що в Україні судили людей не стільки за сам факт відмивання, скільки за завдану ним шкоду. І це дуже важлива особливість, бо вона показує на суттєву відмінність підходів до судів за чаклунство в Україні та на територіях Західної Європи. Давайте ж спробуємо докладніше розібратися, в чому полягали ці відмінності, бо їх було точно більше однієї. Починаючи з 13 століття, у більшості країн Європи поступово формується підвалини кримінального судочинства. Воно стає більш інституалізованим та професійним. Коротко, судочинством тепер займаються спеціально підготовлені люди, в ідеалі досвідчені, безпристрасні. Але ми живемо не в ідеальному світі, тож... Так. Позиватися до суду могли як окремі люди, так і цілі громади. А принципи доведення провини були запозичені з римського права. Аби визнати когось винним у злочині, досить було отримати свідчення двох чи більше свідків або ж зізнання самого обвинувачуваного. Тортури дозволялися в окремих випадках. Здебільшого судові системи країн будувалися на місцевому звичаєвому праві з деякими запозиченнями. Трохи згодом до цієї ліги справедливості доєдналася інквізиторська система, проте її вплив поширювався не всюди і часто не був визначальним. Місцеві суди часто срати хотіли на приписи інквізиторів. Чи задовільняла така ситуація Рим? Ні. Тут будуть дати. Sorry not sorry. 5 грудня 1484 року римський папа Інокентій VIII видав булу, названу «всіма силами душі», що поклала початок масовому полюванню на відьом в Європі. Виданий папою документ офіційно визнавав існування відьом і чаклунства. Більше того, натякав на те, що через них диявол фактично оголосив війну Богові, тому документ схвалював цілковито усі дії інквізиції. Була написана у відповідь на прохання домініканського інквізитора Генріха Крамера. Він клопотав про надання чітких повноважень переслідувати чаклунство в Німеччині після того, як йому відмовили в допомозі місцеві церковні органи. За чутками місцеві Генріха вважали трохи тойво. Він був схибленим на чаклунських змовах і дуже-дуже сердитим на жінок. Witchcraft. Тому церковники часто ігнорували його обвинувачення. Йому таке не сподобалось, тож він швиденько нажалівся папі, котрий, в свою чергу, побачив можливість розширити свій вплив у Німеччині і вхопився за неї. Була закликала місцеву владу співпрацювати з інквізиторами і погрожувала відлученням від церкви тим, хто перешкоджав їх роботі. Через рік Крамер, натхнений підтвердженням своєї юрисдикції від самого Ватикану, відправився до Інсбрука як голова інквізиційної комісії з наміром притягнути відьом до відповідальності. Але, незважаючи на це, місцевий єпископ все одно мав його думку в сраці і взагалі сприймав постать Крамера як скандальну. Імовірно, ніжки тієї скандальності росли з допиту Хелени Шойберін в Інсбруку та шістьох інших громадян, звинувачених у чаклунстві. Саму Хелену, одружену з заможним бюргером, описували як агресивну, незалежну жінку, яка не боялась висловлювати свою думку. Відразу після того, як Крамер прибув до міста, вона нібито прийшла повз нього на вулиці, плюнула і привселюдно прокляла його чимось на кшталт «Хай тебе чорти заберуть, чернець паршивий, бісове поріддя». Пізніше її звинуватили в тому, що вона не відвідувала проповіді Крамера і заохочувала інших робити те саме. А ще трохи пізніше Хелена начебто особисто зірвала одну з його проповідей, заявивши про те, що вважає Крамера людиною, так собі, і спільником диявола. Це, звісно, якось не в'яжеться, то ходила вона на проповіді чи ні. Під час суду Крамер настільки зосередився на особливостях сексуальної поведінки Шойберін, що всім присутнім в залі ставало дедалі більш ніякого. Єпископ у відповідь звинуватив його у створенні абсолютно недоведених припущень. Крамер залишився в Інсбруку, щоб продовжити розслідування. Але вищезгаданий єпископ і Крамер обмінювались листами, де він просив наполегливо інквізитора цього схаменутися. Проте Крамер був впертий, тож через деякий час церковник замахався і просто вже наказав Крамеру покинути свою єпархію. А суди в Інсбруку нарешті були призупинені. Після цього Крамер попустився і повернувся до Кельна.
У відповідь на критику єпископа Крамер почав писати свій власний фанфік трактат про чаклунство «Malleus Maleficarum», більше відомо як «Молот відьом». Була, яка надавала йому повноваження переслідувати відьом та розслідувати справи про чаклунство, була включена до перших же рядків книги. Крамер також намагався отримати схвалення своєї праці у провідних теологів Кельнського університету. Та вони засудили книгу за рекомендацію неетичних і незаконних процедур, а також як таку, що суперечить ортодоксальним католицьким доктринам демонології. Якимось чином, неймовірним, у друкованій версії «Молота відьм» Кельнський університет уже схвалював цю методичку. І це було сенсацією через клеймо, яке воно прикріплювало до чаклунства як до гіршого злочину, ніж єресь. Ну і через його риторику, помітно налаштовану проти жінок як явища. Через 3 роки церква спохватилась і офіційно засудила «Молот відьм» і твердження Крамера про схвалення від церкви сучасними вченими розглядаються як оманливі. Але через винайдення друкацького верстата та популярність молота серед багатьох неврівноважених, істерію полювання на відьом і чаклунів уже було не спинити. Отож Європою прокотилася хвиля відьомських процесів. Вони стали засобом розправи над інакодумцями, політичними ворогами, просто дивними і не схожими людьми, і використовувалися часто для зведення особистих рахунків і простого заволодіння чужим майном. Виявлення відьом і чаклунів нерідко було тільки приводом. Часто гоніння набували форм масових психозів. І згідно з сучасними науковими оцінками, загальна кількість страчених протягом 300-річного періоду полювання відьом у Європі приблизно становить до 60 тисяч осіб. Більшість з обвинувачуваних були бідняками, хоча в більш рідкісних випадках звинувачувались також високопоставлені особи. Типова відьма була дружиною або вдовою сільськогосподарського робітника, дрібного орендаря, а також була добре відома своїм сварливим і агресивним характером. Згідно з Джуліаном Гудером, у Європі загальна частина жінок серед звинувачених у чаклунстві становила 80%, хоча були країни та регіони, такі як Естонія, Нормандія, Фінляндія та Ісландія, які переслідували більше чоловіків, що часто пов'язується з домінуючою роллю чоловіків як цілителів і шаманів у дохристиянські часи. В Ісландії взагалі майже 92% обвинувачених були чоловіками. Фактично, відьомська істерія припинилася тільки з ослабленням впливу церкви на суспільство, розвитком наук, карного законодавства та масовим поширенням ідей просвітництва. Проте в деяких країнах Європи декриміналізація чаклунства розтягнулася в часі аж до першої половини 19 століття, коли прийшов Наполеон, почав давати всім копняків і людям якось стало не до відьом. Українські землі, на щастя, загальноєвропейська відьомська істерія практично минула. Відьом рідко карали смертю, найчастіше їм присуджували штрафи, публічне покаяння, побиття різками або вигнання. Але чому ж українських відьом не так яро переслідували? На сьогодні найбільш комплексно дане питання розкрито у монографії Катерини Диси «Історія з відьмами. Суди про чари в українських воєводствах Речі Посполитої 17-18 століття». Науковиця дослідила майже 200 судових справ проти відьом. Пані Диса зазначає, що вироки суду спиралися часто на Литовський статут та німецькі закони, такі як Саксонське зерцало чи Каролінський кодекс, в редакції Бартоломея Гроїцького. Бартоломій Гроїцький був краківським міщанином, судовим службовцем і укладачем польською мовою збірників міського права. Варто зазначити, що сам він зі скепсисом ставився до тортур як засобу отримання достовірних показів. На його думку, не існувало аж настільки неспростовних свідчень, які точно б виправдали катування. Рішення про застосування цього методу таким чином було повністю на совісті суддів. До того ж, люди мали різну чутливість до болю, а отже, неможливо було підтвердити правдивість наданих свідчень, оскільки обвинувачувані, ймовірніше за все, просто будуть обмовляти і себе, і інших, щоб того болю позбутися. Наполягав він також і на тому, що при застосуванні тортури не мають лишати каліцтв чи бути надміру жорстокими. Тобто, уже на етапі правового забезпечення полювання на відьом Бартоломій, храни Господь його душу, постарався пом'якшити участь тих, кого могли б засудити. Отож, рішення про тортури приймається суддею і застосовується лише тоді, коли не було свідків або суддя не вірив обвинувачуваному. Процедуру допиту виконував КАТ, яким на той момент могли похвалитися лише Львів, Кам'янець-Подільський та Кременець.
На лівобережжі катів не було до кінця 18 століття, а нема кати, нема й страти. У місцевій владі також заохочились безкровні вироки, щоб зекономити, бо послуги ката були коштовними. До того ж, у народі професію ката вважали ледве не проклятою, їх боялися. Назвати когось катом чи звинуватити когось у кровних зв'язках з ним було жахливою образою. Тому мало хто хотів брати на себе ці обов'язки в принципі. У Києві власного ката також не було до кінця 18 століття. Їх позичали з найближчого міста, що не прямо вказує на невеликі обсяги страт злочинців у цілому. У Європі в цей час була розповсюдженою віра в те, що злий дух залучений до усіх сфер життя. Це почасти зумовило жорстокість розправ над чаклунами і відьмами. У західній традиції диявол та його слуги набували різних фантастичних форм. Вони були могутніми і надзвичайно небезпечними. У провідях священиків роги диявола стирчали звідусіль. Гріхопадіння чекало на кожному розі, спокуси і чари чигали в кожному темному закутку, і про це все треба було попередити паству. Врешті, витіснені християнством язичницькі боги та духи, різні магічні істоти та сутності були зібрані у пеклі. Саме ж воно, для простоти розуміння, поставало у вигляді монархії, де були демони-лорди, король-диявол та різні дрібні біси-челядь. Така собі ворожа пекельна монархія, як антитеза монархій християнських. Це був простий і зрозумілий концепт для пастви. Відьми і чаклуни завдяки папській булі визнавались союзниками диявола. А з союзниками ворожого короліста прийнято робити що? Правильно, виявляти, ловити, карати і вбивати. У православній церкві натомість пекельним силам відведена була досить маргінальна роль. При тому, що диявол та його слуги – це вигнані з раю сильні та хитрі істоти, які через обман і підкуп намагаються посісти місце Бога серед людей, вони здебільшого не мають справжніх сил. Їх появи у релігійних текстах та мистецтві досить бідні на деталі. Якщо святі на іконах зображені деталізовано і пишно, чорти, як правило, тісняться десь в кутку, як лохи. Перед проповідниками стояло завдання переконати паству не грішити і уникати спокус пекла, але так, щоб люди, бува, не подумали, що диявол якийсь сидний, модний і кльовий. Тому всі дарунки, які він міг би дати, знецінювались, а сила його зводилась в основному до обману. Оскільки відьми і відьмаки були основними промоутерами диявольських приколів і послуг серед населення, то вони визнавались страшними грішниками, які обов'язково отримують по заслузі. Але уже у пеклі. Також священники переконували, що звертатися до них по допомогу – марна справа, оскільки відьми-чаклуни знову ж таки не мають справжньої сили, бо чудеса можливі тільки у православних святинях. До того ж, навіть якщо чаклун зміг би допомогти, то ця допомога все одно потім обернеться на шкоду. Та й взагалі усі ці ворожіння, пристріти, привороти тощо – це все забобони, а вірити забобонам – гріх, як сказав Петро Могила. Можна сказати, що порівняно з західною католицькою традицією, православна церква досить таки поблажливо ставилась до відьом. Українські богослови в основному не втручались у судові справи про чари, засуджували, але не заохочували паству до активних дій проти чаклунів. В той же час серед самого населення побудував більш лояльний погляд на магію. Чари були швидше секретним знанням, аніж наслідком угоди з дияволом. А чародії просто знання ці здобули і вигідно ними користувались. Вот фазем. Тому люди, не дивлячись на застереження від церкви, продовжували ходити до бабок, ворожок і всяких дідів-відунів. Чари вживали з метою впливу на здоров'я і життя, на розум, почуття, на шкоду або здобуття нечесної переваги в господарстві чи ремеслі. Побутові дрібні ритуали були настільки поширеною практикою, що жалітися на когось в суд через чари – було досить немало сенсу, насправді. Дуже часто позивались навіть не стільки на чародійство, а на людей, що поширювали чутки про те, що позивач займається магією. А такий наклеп необхідно було оскаржувати. Покарання відьмам та чаклунам намагалися призначити еквівалентні заподіяним збиткам. Часто вистачало самої лише очисної присяги, запрошувались свідки-поручителі, які мали підтвердити присягу підсудного в тому, що він чи вона не мають зв'язку з чарами, або більше так не будуть. Інші популярні способи покарання включали штрафи на користь церкви або громади,
епітимія, наприклад, лежання Христом в церкві під час богослужіння, покаяння, побиття різками та вигнання. Ну і врешті обвинуваченого таки могли засудити до страти, але спалення чи втоплення найчастіше замінювали на більш гуманний спосіб смерті – від меча. Якщо узагальнити всі справи, які я прочитала, і які не завершились смертю обвинуваченого, а їх була більшість, то зазвичай це були сусідські або родинні конфлікти, пов'язані з тим, що хтось комусь щось підкинув, чи вилив, чи підозріло мішав щось у горщику. Як правило, суд більше концентрувався на тому, щоб вирішити конфлікт, а не на виявленні чар. У багатьох випадках суди взагалі відмовлялися розслідувати подібні справи через неможливість отримати надійні докази провини. Інша справа – це позови, в яких фігурували пошесті, знову ж таки, дітовбивство чи шкода людині в позиції влади. Тут суди одразу суворішали. Які висновки можна зробити з цієї інформації? Як можна побачити, на теренах України судили не стільки за магію, скільки за шкідництво з її допомогою. Дуже велику роль відігравала також репутація потенційної відьми чи чаклуна. Якщо обвинувачений був агресивним, потайним, вредним, збільшувалися шанси того, що знайдуться свідки його злодіянь, а як наслідок росли шанси на суворіше покарання. Оскільки на той час чутки та плітки часто враховувались судом як докази провини. Також можна зробити висновок, що тортури не були популярним знаряддям правосуддя. До них вдавались вкрай рідко, лише у випадках, коли серйозність злочину була висока. А ще рідше, відповідно, відбувалися страти. До того ж, якщо відьма надавала якісні послуги лікування, пошуку скарбів, створення оберегів тощо, зростали шанси, що громада швидше оберігатиме її, ніж віддасть на суд. Та й вплив православної церкви теж мав вагу. Оскільки православні проповідники робили більше акцент на покаранні у потойбічному житті, то грішників, які чаклували, не особливо ганяли. Якось так.